На лінію 102 надійшло повідомлення від громадян про водія, який перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Патрульний зупинив автомобіль на вулиці Металургів. Алкоголь вживали сьогодні? Ні. Огляд на стан сп'яніння. Пройдемо? Давайте. Плавненько дуйте, як плавно шарик, надувайте, як шарик, поки я не скажу стоп. Дуйте. Все. Чоловік погодився пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. Прилад Рагер показав позитивний результат – 1,9 проміли. Від керування транспортним засобом 27-річного чоловіка відсторонили. Йому загрожує 17 тисяч гривень штрафу.